до наступного слова запрошую голову підкомітету з питань гендерної рівності і недискримінації Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Ірину Суслову. Дякую. Шановні друзі, колеги, сьогодні у Верховній Раді України ми вперше так масштабно відзначаємо День прав людини. 70 років тому в Парижі Генеральна асамблея ООН ухвалила загальну декларацію з прав людини. Цей документ був реакцією цивілізованого світу на жахи Другої світової війни. Він прагнув зробити так, щоб нічого подібного більше ніколи не повторилося. Загальна декларація прав людини створила своєрідний каркас світового правозахисту. Це основа основ для країн, які претендують на статус демократичних. Україна серед цих держав. І мені здається, що українські парламентарі, наші міжнародні партнери, правозахисні організації та просто гості українського парламенту сьогодні це спільно разом на відкритті задекларували. Я рада вітати усіх учасників наших секцій, які відбудуться сьогодні у багатьох локаціях українського парламенту. Я ще раз хочу задекларувати від імені Комітету і захисту прав людини, що спільно із парламентарями, спільно із комітетами, спільно із нашими міжнародними партнерами ми будемо рухатися на працьовувати комплексну карту по законопроектам правозахисним, які вже в цьому році і в наступному році український парламент має не тільки розглянути, а й ухвалити. Так що бажаю нам всім успіху і всіх ще раз зі святом. Дякую.